Богдан Тонкосюк, народився 29-го року на Хомщині, в село Таратині. Були виселені в Одеську область, там ми були до 46-го року. В 46-му році я прийшов пішком прийшов сюди, в Луцьк. Ну і то познайомився з воївкою, з хлопцями познайомився, поступив в 46-му році, десь в вересні місяці от, поступив. Ну, як поступив? Раніше я мали зі мною мову, довго говорили, поки це літературу давали, я це знайомився з усім. Ну, а там вже було написано, здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї. Вони на цей пункт дуже налягали, каже, дивись, тут написано. Як ти згоден на таку боротьбу, будь ласка, ми. Ну, я прийняв присягу, а присягу приймав у мене командир всього нашого західної округи, Дубовий. Дав мені псевдо Чорновус. Завдання в мене були різні. Треба було, кажу розвідку, треба було закуповувати і на чоботи ремінь, треба було закуповувати батарейки всякі, треба було ленту печатну, треба було шрифт доставати печатний, треба було краску доставати. Це все ми робили. В 50-му році, десь в серпні, зв'язковий прийшов до нас додому, мене не було, я був у Львові, дав грипса батькові. Ну, я почитав грибця, ну, і батько сказав, то щось не те. Раз прийшов він додому, такого в нас не було. Ми обмінювалися грибцями на гнідавських могилках, от там на виску. Там було дуже таке. Ну, але все время приходилося по ночах виходити. Знаєте, стріляють, там ракета. Тоді було вставлено, кругом стояли, військо стояло, відловлювали. Ну, але Бог якось дав, три роки протримались. І цей зв'язковий тут зловили одного повстанця, псевдо Антон, Сметана його там називали. Він був в СБ тут по цьому Луцькому районі. Ну і він видав своїх зв'язкових, от їх там до кого ходив, знаєте. І той зв'язкового того придушили, певно добре, а слабенька жилка була. І він нас видав. І батька засудили, і мене засудили по 25 років, і по 5 років лишені в правах. А де? Куди? Так, і відправили мене в Магадан, батька в цей... Норильськ, там, де востаннє було, в цьому лагері він був. Ну, але в 56-му році виїжджала комісія, виїхала і стала нас з лагерей виганяти потрохи. От і визвали мене на комісію не тут, там було їх чоловік з 10, певно. І от зачитали мені приговор іменем Совєтських Республік зняти з постражі і зняти в судимості. Ну, і я приїхав до Луцька. Направлені не луздали. У мене внук на фронті теж був, прийшов, контужений прийшов. Так що у нас гімнастія пішла. Я б теж пішов, так вже старий, вже нікуди ніхто не візьме. А що ви хотіли побажати нашій Україні? Нашій Україні процвітання і щастя, і миру, і чистого неба, щоб наші внуки, і діти, і правнуки жили. Просвітаючи, щоб Україна була така, як ми думали, щоб Україна була. Настояща Україна для українців. То не тільки для нації української, а для всього народу, який живе в Україні. Я думаю, що ми, може, не дочекаємося до цього, але вам, молодим, дай Боже, щоб ви дочекались цього.